Перехід на зимовий час руйнує плани Яни. Жінка – мати трьох дітей. Ділиться. Усі вони навчаються в школі, а потім відвідують спортивні секції. Тож їм буде важко звикнути до нового режиму. Як мінімум місяць, по крайній моїм дітям, дуже трудно привикати до цього часу. І вони потім позже засипають, або там трудно вставати дуже з утра. Від переводу годинників на зимовий час страждають і дорослі. Мені подобається жити по сонцю. Дивитись, коли світло, коли темно. А коли годинники переводять і збивають мій природній графік, мені це не подобається. І дорослі, і діти важко переживають перехід на зимовий час, кажуть психологи. Тим більше посеред осені, коли сонячного світла майже немає. Режим сну змінюється, він стає коротшим, на певний час до звикання. І це зумовлює зниження працездатності, зниження настрою, його коливання, навіть загострення певних хронічних захворювань. А найбільше страждають люди, чий пік активності вночі, тобто так звані сови. Дуже часто, щоб якось стабілізуватися, вони вживають багато стимуляторів, тобто це і кава, і так далі. Тобто це не йде на користь, бо це виснажує серцево-судинну систему. Переводити час двічі на рік запропонував наприкінці 18 століття Бенджамін Франклін. Тодішній американський посол у Франції стверджував, що це дасть можливість майже півроку економити на свічках. Традиція переводити годинник набула популярності на початку ХХ століття, коли економили вже не на свічках, а на електроенергії. Поштовхом стала Перша світова війна, розповідає історик. А саме намагання Німеччини і Австро-Угорщини більше економити електроенергії, більше випускати зброї. І з 1916 року вони перейшли на зміну часу. За ними в 1917 році це була і Російська імперія, а в 1918 році це ввели Сполучені Штати Америки. Але це все було офіційно тільки на час війни для економії електроенергії. Наразі разом із Україною годинники переводять понад 60 країн світу, зокрема держави Євросоюзу, а ще Великобританія та США. Два роки тому у Верховній Раді намагалися зробити зимовий час сталим, але законопроект провалився на другому читанні. Йому не вистачило голосів. Тож поки переводимо годинник. Але як до цього підготувати організм? Поради дають психологи. За декілька днів, вважається нормою, за 3-4 дні до переводу годин ми повинні лягати спати на годину раніше. Для чого? Для того, щоб ми могли банально висипатися. А ще фахівці радять гуляти на свіжому повітрі не менш ніж півгодини, бажано в день, аби отримати вітамін Д від сонячного світла. Олександр Мірошничев, Олег Радіонов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».